на 777 пригоди всім. 690-й день повномасштабної війни, яку Росія розв'язала проти України. 690-й день нашого з вами спротиву, і це означає лише одне. Ми ще на один день ближче до перемоги і до краху імперії, яка на нас напала. Вітаю, мене звати Арсен Цимбалюк, і найближчі дві години проведемо разом у межах марафону, як я його називаю, на 24-му. Нагадаю, що це не єдиний марафон, а це ексклюзивний марафон 24-го каналу, де ми з вами тет-а-тет без посередників, без, Боже збав, цензури чи чогось подібного, обговорюємо найголовніше і обговорюємо значення оцих от найголовніших подій. І цю ефірну годину, ви знаєте, я хотів розпочати із реакції росіян на найголовнішу подію, мабуть, навіть не дня, а тижня. І, власне, з цього я і розпочну. У Росії буквально сходять ненавистю, сходять якоюсь отрутою через те, що відбулося два дні тому у Києві, а саме підписання безпекової угоди між Україною та Великою Британією. Просто зараз прошу колег продемонструвати ті, скажімо, матеріали, які з'являються на пропагандистських телеграм-каналах, у нашому випадку це зараз Скабєєва. От в телеграм-каналі Скабєєвої з'явилася ось яка історія. Шмигаль заявив, що ВСУ стануть на защиту англосаксов в случае агресії Росії проти Великобританії. У такий спосіб російська топ-пропагандистка продовжує брижать ядом у відповідь на підписання Україною та Великою Британією угоди у Києві два дні тому. І насправді це дуже добре. Це, в принципі, єдине, на що вони спромоглися за ці два дні. З точки зору пропаганди, я промоніторив абсолютно всі найголовніші ресурси, і два дні про саму угоду мовчать. Але сміються, що, мовляв, Україна буде захищати Британію у випадку, якщо Росія нападе на Велику Британію. Вони сміються. І я вам хочу сказати, що це добре. Чому? Ну, по-перше, якщо сміються, значить ворог розслаблений. Ми свого часу розслабилися засильно. А от тепер ворог відчуває, що йому настав час розслабитися. І це дуже добре. Ми якраз концентруємося і набираємося сили. А ворог розслабляється. По-перше, по-друге, ну, якщо сміються з того, що ВСУ встануть на защиту англосаксів в случае агресії Росії проти Великобританії, вони ще дуже люблять сміятися з прізвища нашого прем'єр-міністра. Так от, власне, це теж, як не дивно, дуже добре. Значить, більше немає з чого сміятися. Розумієте? І це історія про те, що сказати нічого і відповісти немає чим. Їдемо далі. Далі з'ясовується, що не однією цією угодою планує обмежитися Україна та і наші західні партнери, якщо можна їх називати, поки що саме так, партнерами їх і варто називати, хоча Велику Британію можемо вже потихеньку переводити в ранг союзників, бо саме такого духу і такої букви ця угода підписана трохи раніше із Лондоном. Ну, а тепер президент Зеленський анонсує підписання нових угод із іншими країнами, в тому числі і Великої Сімки, з іншими нашими поки що партнерами, а в майбутньому союзниками. Давайте, власне, послухаємо пряму мову президента. Безпекова угода з Великою Британією – це те, що додає нам упевненості зараз, поки ми захищаємося від російської агресії та фіксує наші сильні безпекові позиції на весь період до вступу України в НАТО. Велика Британія стала першою країною, з якою ми уклали таку двосторонню угоду. Продовжимо працювати із іншими міжнародними партнерами для забезпечення нашого безпекового зростання. Ну і от, власне, безпекове зростання. В який саме спосіб гарантує це безпекове зростання та угода, яка була підписана Сунаком і Зеленським? По-перше, вона є, ну, скажімо,
такою рамкою для майбутніх нових угод і майбутніх, що важливо, конкретних дій з боку, ну, Лондона у випадку нової агресії щодо України, або ж навпаки, як би це смішно росіянам не здавалося, як би це абсурдно не здавалося. Але, знаєте, по-перше, сміється той, хто сміється останній, а по-друге, а що ж зараз Україна робить, якщо не захищає Велику Британію, в тому числі від російської агресії. Так, Британія, там є Ла-Манш, і їм у випадку чого трохи легше відбиватися, ніж, наприклад, Варшаві, Талліну, або навіть Берліну з Парижем. Ми прекрасно розуміємо стан готовності європейських країн НАТО до потенційної війни з Росією. Тому на Україну, власне, у них і вся надія. Нічого дивного в підписаному і озвученому паном Шмигалем абсолютно немає. Але, знову ж таки, я підкреслюю, якщо ворог розслабляється, значить ми все робимо правильно. І нехай далі собі буде розслабленим. І нехай і далі собі малює якісь фантазії. Водночас, для чого, в принципі, потрібні ці угоди? Для того, щоб продемонструвати як Україні, так і самим собі, своєму населенню, і, що дуже важливо, Росії та її, скажімо так, друзям, дружкам, типу КНДР, Ірану і так далі, і в тому числі, наприклад, Китаю, якщо говорити про «і так далі», що Захід не планує складати зброю, що Захід не планує здавати Україну, що Захід поки що більше на словах, але в майбутньому і на діях, готовий захищати спільне з Україною, а спільне у нас передусім цінності, прагнення. В майбутньому, підозрюю, і економіка може бути, торгівля більшою мірою спільні, якщо, звісно, вчасно прийдуть до тями наші найближчі сусіди, такі як Польща, Угорщина і, наприклад, Румунія. Є відчуття, що прийдуть, що є політична воля в Брюсселі для цього. Ну і от про все це, починаючи безпековими угодами і завершуючи дивним блокуванням кордону тепер уже із румунського боку, будемо говорити із політологом Тарасом Загороднім. Він уже на зв'язку. Пане Тарасе, вітаю вас і слава Україні! Доброго дня, героям слава! Я би хотів розпочати нашу з вами розмову із значення тієї угоди, яку два дні тому підписали в Києві Зеленський та Сунак. З одного боку, не хочеться переоцінювати, знаєте, займатися так званим «побідобєсієм» або «перемогобєсієм». Як не називай, тут, ну, все зрозуміло, що це історія токсична і зайва на цьому етапі війни і, в принципі, до кінця війни. З іншого боку, недооцінювати також не хотілося б. Хочеться, скажімо так, зрозуміти як букву, так і дух цієї угоди. Чи можна сказати, що в такий спосіб Велика Британія переходить або робить ще один крок до переходу із рангу партнерів України в ранг союзників України? Ну, дивіться, ми повинні розуміти, що як працює Захід. Захід дає, відкрив вікно можливості для України, так? А чи скористаємося ми цими можливостями? Це від нас залежить. Оцю угоду епохальною, я б її назвав, може зробити тільки Україна. Чому? Тому що в дійсності це величезний крок, який зроблений в першу чергу, ну, не просто країна Великобританія. Це ядерна країна, яка має величезний вплив по всьому світу. На Сполучені Штати має величезний вплив. Має величезну історію побудови імперії та будівництва таких багатоходівок геополітичних. Це в першу чергу знак для всіх інших, що треба починати переходити на новий рівень співпраці з Україною. Якщо дивитися, от ви згадали про союзництво. Так, про союзництво, там, тому що там взаємне зобов'язання. Україна зобов'язання захищати Британію, і Британія зобов'язана надавати ресурс, і в тому числі питання там нападу, ну там написано наступний напад, там так, воно розпливчато написано, але оскільки вони вже допомагають Україні, то можна сказати, що вони формалізують наші стосунки. І це дуже добре, це означає, що жертви, які несе зараз український народ, те, що робить українська армія на полі бою,
воно не даремно. Ми заповзаємо під парасольку безпеки, в першу чергу. Там, до речі, якщо ви читали ту угоду, все ж починається з безпеки. Ну, вона, в принципі, безпекова угода називається, але починається і безпека. І що головне, що мені сподобалось, це виробництво, спільне виробництво зброї з локалізації на території України. Тобто, фактично, ми бачимо перед собою таку канву угод, з якою Україна буде підписувати такі подібні угоди, що обіцяно було Україна на Вільнюському саміті, на G7 на Вільнюському саміті, особисто Зеленському. І воно починає реалізовуватись. І тепер, дивіться, фактично це така більш схожа на угоду, яка є у Сполучених Штатів з Ізраїлем. Наша зброя, наші технології, ваші солдати. Вони теж приблизно, до речі, по 3 мільярди на рік надають допомогу Ізраїлю в різний спосіб. Там і зброя, і спільне виробництво, і багато чого іншого. І тепер ми бачимо те саме. Це фактично НАТО без 5 статті статуту НАТО. Тобто ніхто під час війни, ніхто захищати не буде Україну, ну, особистими військами. Але зброю надають. Там до вступу в НАТО на 10 років. Я вважаю, що це дуже в дійсності гарна угода, враховуючи обставини, які є. І це буде змушувати інші країни швидше підписувати угоду. Ну, принаймні, для таких країн, як Німеччина, Франція та Італія, ну, було б соромно менше пропонувати, ніж зараз запропонувала Британія, там допомогу фактично рамково 2,5 мільярди, ну, там фунтів на рік, а фунт же нижче, вище за курсом, тобто це більше, ніж 3 мільярди доларів. Ну, і, відповідно, більше, ніж 3 мільярди євро. Далі, кожна країна теж дає зобов'язання перед Україною. Для нас ключовими є Польща, підписання з ними це такого договору, тому що без Польщі це все не злітає. Швеція, у них дуже гарне ВПК, Норвегія, Фінляндія, країни Балтії, Канада, ну і, звичайно, вже Сполучені Штати Америки. До речі, вони одразу ж після вчорашнього, ну, то після підписання, пані посол сказала, що Сполучені Штати Америки теж активно працюють на цій угоді, вже пройшло 2 раунди. І це дуже добре для нас, тому що це заповзання, тому що нам потрібна зброя і такі парасолька безпеки, яка нам потрібна. І коли ми виходимо на такі стосунки з такими державами, це зовсім по-іншому все виглядає. Це довгострокова підтримка України і довгострокові союзницькі відносини. Якщо і коли ми підпишемо відповідні документи з Сполученими Штатами, чи можна буде порівнювати цей статус з тим статусом, який зараз має відносно США Ізраїль? А подивимося, як воно буде проходити. Якщо у Ізраїля, якщо не помиляюся, угода, вона пройшла через Конгрес, тобто вона ратифікована на рівні Конгресу. До речі, ця угода, вона ж не потрібно її ратифікувати, як вона так оформлена, як міжурядова. І може бути припинена там за півроку, якщо країни захочуть, воно ж там було написано. А подивимось, в якому статусі були зі Сполученими Штатами Америки підписано. Тобто нам в ідеалі потрібно саме те, щоб воно була підписана і ратифікована Конгресом, тоді жоден президент Сполучених Штатів Америки не зможе її скасувати фактично. Це, до речі, ж сильно напружує Російську Федерацію, ніж вчора істерика була. Пан Медведєв, не виходячи від свого алкогольного деліріуму, почав погрожувати вже всім, і Британії, і всім іншим, тому що вони розуміють, що це означає. Це фактично розгортання на території України інфраструктури НАТО. При цьому, ну, начебто, знаєте, Україна не в НАТО, але у кожної країни підписаний двосторонній договір, що це може ще краще буде працювати, ніж НАТО. Тому що НАТО ж вона така бюрократизована структура і може бути заблокована Угорщина, ну, на даному етапі. Але, звичайно, що в ідеалі нам потрібно вступ в НАТО, тому що, ну, знову таки, чому підписана ця угода? Україна показала, що вона може бути серйозним партнером та союзником. І британці теж побачили серйозно. Ну, давайте теж, їм теж цікаво. Там зацікавленість, в першу чергу. Знаєте, що ми теж у нас часто починають говорити там друзі, брати нові і так далі. Давайте без братів та друзів, партнери-союзники, любити можна тільки свою армію, свій народ та вірити в нього.
і в себе вірите. А все інше – це партнери. На даному етапі є вигода. Вигода у них є, наприклад, якщо ви дивилися угоду, там є пункт, присвячений Чорному морю та Азовському морю. Чому саме там? Ну, тому що Британія завжди морями цікавилась. А тут і прикаспійська нафта, газ, транспортні шляхи, можливість витиснути Росію взагалі з Чорного моря. А чому саме, що на цьому регіоні вони акцентують? Тому що Україна там показала результат. Ну, фактично, на мінімалках закошмарили цей Чорноморський флот Російської Федерації. Це коли СБУ ці дрони наштампували, вони ж заводи взяли під своє керівництво фактично. І оце Марічка, Сі-Бейбі, Мамай. І загнали фактично тепер Чорноморський флот новоросійський. Тепер він не може фактично використовувати цю ракетну інфраструктуру. Якщо ви звернули увагу на звіти про удари по Україні, там фактично зникли удари з Чорного моря з ракетних цих носіїв. Вони просто бояться. А ну, британці бачать серйозні партнери, з ними можна робити. І це ми повинні розуміти, що ми повинні ставати серйозніше. Чим сильніше ми будемо самі по собі, тим більше країн захочуть з нами мати стосунки. Тому що Захід хоче бачити все ж таки сильного партнера, а не прохача, як у нас, на жаль, останні два роки у нас часто влада поводилась. Ми повинні все ж таки вибудовувати власне ВПК, вони теж говорять про ВПК. Щоб Кабінет міністрів нарешті вирішувався про питання, щодо які не дають розвиватися ВПК, досі не вирішення питання з оподаткуванням прибутку підприємств, досі не вирішили, які працюють на контрактах бізнесових. Так? Нещодавно Федерація роботодавців України знову порушувала це питання перед Кабінетом міністрів. Сплила ще одна проблема. У нас, виявляється, підприємство ВПК ніяк не засекречено. Їх спокійно можна знайти або по базах податкової, яких можна за $300 купити, або просто відкриті дані на різних сайтах зібрати. Навіть агентурну роботу не треба проводити. Побудували підприємства, прилітають ракети. Тому все це повинно стимулюватися. Національний банк нарешті повинен зрозуміти, що він не незалежний, а Національний банк України. І за комфорт банкірів зараз платиться кров'ю цвітом нації. Він повинен сприяти виробництву, фінансувати виробництво в різний спосіб, в тому числі за рахунок кредитної емісії через банки під конкретні виробництва, там до 10 мільярдів доларів спокійно можна вкачати виробництва, або викупати облігації, які повинен емітувати Мінфін. Там теж до 400 мільярдів спокійно можна емітувати в конкретні виробництва, щоб вона швидко все розвивалося, і тоді нам будуть завжди допомагати. І тоді перемога буде наставати значно швидше. Пане Тарасе, от тепер щодо партнерства і настання перемоги. Зараз, от прямо у ці години в Давосі, пан Єрмак переконує 81 радника лідерів країн та організацій в тому, що Росія не хоче миру. Ну і для нас із вами це зрозуміла прописна істина, для багатьох країн і організацій, які туди прибули на цю зустріч, це якби і новина за великим рахунком. Що добре, що в принципі така зустріч відбувається, зустріч радників. І, по-друге, кількість учасників зростає з геометричною прогресією. Якщо минулого разу на Мальті приїхало 66 радників, що представляли відповідну кількість держав та організацій, то зараз уже 81. Що підкреслює Єрмак, що глобальний південь, тобто і Африка, 12 країн Африки, 6 країн Південної Америки представлені, 2 країни з Океанії. Я пропоную послухати пряму мову. Ми з колегами підготували цитату Андрія Єрмака і далі продовжимо нашу розмову. Хорошим знаком є також постійне зростання числа країн, що долучаються до роботи над спільним планом дій, який ґрунтується на українській формулі миру. Країни регіонів глобального півдня дедалі більше включаються в нашу роботу. Це свідчить про розуміння, цей конфлікт у Європі є викликом для всього людства. Пане Тарасе, звучить добре, а от на практиці? Ну, пан Єрмак правий, коли говорить, що Росія не готова домовлятися ні на яких умовах. Тому що є ілюзія на деяких колах, особливо на Заході, що Путін готовий зупинитися.
Ну, я навіть теоретично думаю, ну, давайте ми згодуємо частину України росіянам, да? Ну, вони ж зупиняться, вони ж на цьому, ну, далі ж припиняться йти. Ні, росіяни будуть йти далі, і слава Богу, що це є розуміння, і треба підкреслювати це, і тут правильна абсолютно позиція. Путін, поки при владі, не готовий на чим не додатися. Більш того, після того, як їх армія стала все сильнішою, тому що є бойовий досвід, використання дронів і так далі, вони ще більше стали загрозою для країн НАТО. В першу чергу це йдеться про двох країн, Латвію та Естонію. Їх достатньо, ну вони слабкі в військовому значенні, і їх може вибрати Росія в якості мішені для того, щоб зруйнувати НАТО, от єдність НАТО. Ну, умовно кажучи, от завтра там гібридна агресія проти Естонії. Поки будуть розбиратися, поки що це може зруйнувати взагалі довіру до НАТО. А це цікаво не тільки Росії, і Китаю. Тому що Китаю теж треба показати, що американці – це ненадійні партнери, і з ними не треба зв'язуватись. Тому що американці щось подібне хочуть будувати в, ну, типу НАТО на цьому, в Азійському регіоні. Тому ми повинні це чітко розуміти, що відбувається, і правильно доводити, що не треба тут, знаєте, там то там статті з'являються, давайте щось там зупиняти допомогу, давайте щось. Ні, ми всі в одному човні. Слід розуміти, що з Путіним неможливо домовлятися, ні про що, вони не будуть ні про що домовлятися. Не майте ніяких ілюзій, вони готові йти вперед, вони готові йти, в тому числі воювати з країнами НАТО, з Україною, з Польщею та зі всіма. Ну, знаєте, дійсно дуже добре, що зараз Україна пояснює це міжнародним партнерам, але з іншого боку, зараз потрібно нагадати і внутрішній аудиторії, трошки підсилити комунікацію між державою та суспільством, що та в будь-якому разі за умови підписання будь-яких угод, навіть якщо це собі уявити і змоделювати, то Росія ж не зупиниться. І там, якщо собі малювати якесь майбутнє «та», скасують військовий стан, поїду в Європу, там, якщо що, пересиджу. Та ніхто ж не пересидить, тому що дійсно без України Європа себе не здатна захистити взагалі. Без Авдіївського укріпрайону немає Берліну, бо в Берліні немає укріпрайону ніякого. І в Варшаві немає, і в Талліні немає, ніде немає Авдіївського укріпрайону. Авдіївка вже поклала 1035, мабуть, російських окупантів за 3 місяці, і ще невідомо скільки покладе, скоріш за все, не менше. Ну і от водночас за таких умов, повертаючись до наших західних партнерів, маємо тепер уже часткове блокування кордону з боку Румунії. Це, чесно кажучи, те, від чого подекуди руки опускаються, але, ну, теж кричати «все пропало» точно не варто, бо в нас є розуміння, що такий потужний посередник, як Брюссель, Європейська комісія, ну, мала б знайти, так би мовити, управу на всіх, хто зараз думає про свої власні інтереси і не думає про те, що Україна, як захисниця Європи, повинна мати сильну економіку для того, щоб вистояти, а для того, щоб мати сильну економіку, потрібно не блокувати кордони, не забороняти нам експорт. Які перспективи, на вашу думку, у цієї от серйозної розмови з нашими сусідами, Польща, Угорщина, Словаччина, тепер вже і Румунія, з боку Брюсселю? Я думаю, що Брюссель нічого зробити не зможе, як не змогли зробити з поляками, тому що у кожній країні є власна суверенна політика, є навіть документи, навіть в СОТ, Світова організація торгівлі, допускає не допуск продукції, якщо це протирічить національній безпеці. Ми просто повинні розуміти, що висновки робити про нашу економіку. Ми побудували настільки примітивну африканську економіку, що вона не вписується ні в який ВІЄС. Тому якщо ми хочемо, в тому числі інтегруватися в ЄС, ми повинні перебудовувати свою економіку. По-перше, агрохолдинги повинні бути розформовані,
Тому що це ж головна претензія до України, що є купа агрохолдингів, які розорюють європейських селян, і вони протестують. Ну, так у них побудовано. Там все в Європі, незважаючи на казки, які вони розповідали про вільний ринок, є жорсткий протекціонізм. Вони зберігають робочі місця тих людей, які виробляють кінцеві продукти, правильно роблять. Нам слід повчитися, як вони роблять. А нам, в першу чергу, слід перебудовувати власну економіку. Якщо ви бачите, що неможливо виростити зерно, розвивайте переробку зерна, вирощуйте курей на основі кормів, які з зерна можна робити, спирт краще женіть, робіть парфумерію, будуйте сільськогосподарське машинобудування, щоб ми могли експортувати якомога більших обсягах ті продукти, які не здійснюють тиск на ринок. Коли купка агробаронів викидає там зерно просто на ринок, звичайно, що це дестабілізація ринку відбувається. І тому там будуть процеси, вони там фермери, ти захищають свій інтерес, вибачте, будь ласка. Ми повинні розуміти, як воно працює. Тому що це знову, як знаєте, в оборонці. Ніхто за нас не побудує власну оборонку, ніхто за нас мільйон дронів не зробить. Ніхто за нас ракет, які будуть бити по території Російської Федерації, не зробить. Ми самі це повинні робити. Те саме стосується економіки. Якщо ви бачите, що перекривають зерно, переробляйте в Україні. Так? Робіть купу продуктів, які дозволять по-іншому і більше грошей заробляти, так? Тому що це буде кінцевий продукт. І відходите від цієї примітивної африканської економіки, яку у нас побудували за останні роки розповідями про аграрну наддержаву. Навіть зерно вже, це примітивний продукт, не потрібен в Європі такій кількості. Тому ми самі повинні перебудовувати, з сусідами вести перемовини, звичайно, залучати якісь спільні проекти, в тому числі, ну, з переробки того ж аграрного сировини. Так, з Польщею, я думаю, треба виходити на спільне підприємство з виробництва зброї. Десь поступатися йти, тому що якщо ми далі так будемо нічого не робити, так, перебудовуючи свою економіку з такого примітивного рівня, яка у нас є, тим далі у нас будуть більші проблеми. Ми це чітко і ясно повинні розуміти. Тобто самі над собою працювати, диверсифікувати економіку, проводити її індустріалізацію, нову індустріалізацію на базі сільськогосподарського машинобудування, на базі ВПК, на базі обладнання для виробництва біоетанолу і все, що з цим пов'язано. Нас же ж купа цієї сировини, яку можна в дійсності переробити в конкретні речі. Але краще виробляти обладнання, йти в машинобудування, тоді у нас буде і стійка економіка. І тоді всі, і ми не будемо так тиснути на наших сусідів, які теж хочуть їсти. От і все, там же ж проста логіка. Там ми нікому нічого не пояснимо, там є профсоюзи, які б'ються за свої робочі місця. Пане Тарасе, у нас тут 3 хвилини залишається. Давайте спробуємо в них вкластися із ще моїм коментарем на цю тему. Ну от теоретично, то точно я не можу з вами посперечатися загалом, так? Але ж є дуже багато але. От ви кажете, що перебудовуємо економіку, ну, по-перше, це не місяці, це роки. А під час війни, під час повномасштабного вторгнення, це все-таки спеціальний режим. І саме зараз, ну, варто було б зробити, так би мовити, знижку своїм друзям і сусідам, які їх захищають. Це має бути політичне рішення від керівництва держави Польща і так далі. Ми тут про Угорщину говорили рік, що вони, значить, не розуміють і не усвідомлюють, що відбувається. Виявляється, що не тільки Угорщина. І при всій тій риториці, яку зараз видає Туск, що я не дозволю нікому в уряді мати антиукраїнську позицію. Саме Туск зараз і покриває всю цю історію. Це ж очевидно. З іншого боку, от перебудувати економіку роки, а ми ж не знаємо, як поляки перебудують свою економіку, як угорці, що їм стрільне в голову завтра чи післязавтра. Ми ж не можемо підлаштовуватися під кожну країну. Так, ми хочемо бути технологічними, ми хочемо бути сучасними, але, кажете, значить, щоб на Курятину ми десь так говорили, що зерна на Курятину перемикалися. Так Польща хоче наші Курятину теж заборонити. Польський єврокомісар каже, ні, давайте обмежувати і це також. От на ці аргументи якою буде ваша відповідь?
Аргумент наступний. Ні на кого треба дивитися, хто там що робить. Треба дивитися, що нам потрібно, що вигідно. Ринки збуту, в тому числі, у нас не тільки в Євросоюзі, а можуть бути в Африці і в інших. Це перше. Перебудовувати економіку можна тут і зараз. Так? Запровадивши відповідні, наприклад, скасувавши частину оподаткування цього відшкодування ПДВ на сировину, раптом знайдеться купу бажаючих переробляти у нас ту саму там зерно і все, що з цим пов'язано. Там же не тільки куриця, та там все, що завгодно може бути. Ми повинні розуміти, що в ринок ЄС нас пускати не будуть. Раз. Поляки не вважають, що вони щось нам винні, щоб ви розуміли. Вони і так багато чого в дійсності зробили, особливо на початку війни. Щоб ви знали, вони не чекаючи відмашки Вашингтону, не чекаючи, що їм скаже, чи буде п'ята стаття працювати, чи не буде стаття п'ята працювати, на свій страх і ризик, пішли і на передачу зброї, і багато чого іншого. Вашингтон, як мінімум, тиждень мовчав після 24 числа, це раз. Далі, вони, кожен в цьому світі любить тільки себе, любить за гроші, точніше, дружить за гроші або через необхідність. Тому не треба жалітися, що вони такі. Так? У них чітка позиція, вони себе захищають. Так? І тому говорити, що вони щось такі, себе перебудовувати треба. Роки пройдуть, так зараз же треба починати, тоді не роки пройдуть, тоді 2 роки пройде. Тому що так думати, що воно буде і так далі. Є конкретний план, там, да, умовно кажучи, розвивайте сільськогосподарське машинобудування, щоб ми не імпортували, наприклад, не імпортували трактори і все, що з цим пов'язано, плюс сільськогосподарське машинобудування – це є галузь подвійного використання. На їх базі теж можна розгортати ВПК. Що заважається зробити зараз? Так? Спеціальний пільговий режим, так? Надання пільгових кредитів на переробку, все, що з цим пов'язано. Тому що, от як ви говорите, ну я вам скажу, ми повинні виходити, сподіватися на краще, але виходити з гіршого. А виходити з гіршого, що нам взагалі заборонять експортувати аграрну продукцію в ЄС. Про що поляки відкрито говорять? Вони говорять, при вступі в ЄС на 20 років заборонити. От з цього ми повинні виходити. Значить, на ринок ЄС ми повинні бути з чимось іншим. Краще з обладнанням для, наприклад, виробництва біоетанолу. Це теж можна робити. І не треба уряду розповідати, що у нас екстремальний режим. Не екстремальний у нас режим. Робити треба і розуміти, що у нас відбувається. Тому що якщо будемо битися головою об стіну, лоба можна розбити. От і все. Дякую вам, пане Тарасе. Ще повинні розуміти, я ще зроблю. Ми повинні розуміти, ми є великими конкурентами для Угорщини, для Словаччини, для Румунії і для Польщі. Ми чітко і ясно повинні зрозуміти. Такі конфлікти будуть ще дуже багато, бо ніхто нічого не хоче віддавати так. А у нас більш перспективна країна. От і все. Пане Тарасе, я вам дякую за цю розмову і за ту планку, скажімо, доволі високу планку вимог, які ви до нас усіх висуваєте. За суттю точно з вами погоджуюсь, за формою. Ну, зараз ще буду говорити, роз'яснювати людям, що на цьому етапі війни це не означає, що все пропало, а ми ж думали, що там уже все завтра буде. Ну, ви розумієте, про парадигму зрада-перемога. Ніхто зараз нікому просто так нічого не віддає. Ви чітко повинні розуміти. Так, пане Тарасе, дякую. Тарас Городній, політолог, долучився до прямого ефіру на 24-му. От, власне, я це все до чого, дорогі друзі. Говорити про виклики варто. Вирішувати проблеми необхідно. Посипати голову попелом від кожної такої новини, кидатися от, зі стану, як це було у нас не так давно, завтра перемога, в стан все пропало, ми приречені, ну точно не потрібно, це токсично. Ми цю примітивну парадигму, якщо не зрада, то перемога, якщо не перемога, то зрада, мали б пережити ще до 24 лютого. Ну, а якщо не пережили до, то точно потрібно закінчувати з цим вже зараз. Емоційно сприймати все як чорне і біле точно не потрібно. Багато викликів, багато проблем, але це не означає, що потрібно все кинути і думати, що ну, от поїхали б ми до Польщі, от там би ми зажили, або
підпишемо ми угоду з росіянами, бо так же ж нам тяжко жити, і от тоді заживемо, відмовимося від якихось територій, і тоді заживемо. Ну, як заживемо, якщо найбагатші території України тимчасово окуповані? І це питання вирішується щодня, вирішується силами оборони України. І найкраще, найпотрібніше, що ми можемо і мусимо зробити, це допомогти силам оборони, як можемо. Хто не йде у військо, той допомагає грішми. Добре, що наша держава дійшла нарешті розуміння, що ця війна надовго, і потрібно робити, ну, скажімо так, обов'язковими донати для всіх. Я маю на увазі підвищення податків. Це добре, ми з вами про це говорили ще кілька місяців тому, можете кидатись в екран чим завгодно, але це потрібно зробити. Корупцію побороти, повиганяти хворих на голову з влади, заборонити неадекватні контракти, зробити все прозорим 100%. 100%. Але і податки потрібно платити. Платити за перемогу потрібно більше. Це теж факт, дорогі друзі. І зараз я пропоную, поки ми ще не в цьому режимі, не в режимі турбовійськової економіки, давайте задонатимо на те, на що можемо задонатити просто зараз. А це зараз, колеги, нам нагадують бус Volkswagen Т5 для прикордонників, які захищають нас пліч-опліч із Збройними силами України в складі Сил оборони. 46% із 370 тисяч ми вже зібрали. Люди, яких ви бачите на екрані і які просто зараз перебувають в окопі, потребують цього просто зараз. Ми з вами просто зараз потребуємо, щоб у них це з'явилося. Ми вимушені прикривати обличчя захисника з міркувань безпеки, але, ну, давайте просто уявимо, що зараз на нас із вами дивляться звідти з фронту. І дуже важливо, щоб ми відповідали тим, ну, скажімо, стандартам і вимогам честі і гідності, які диктують люди, які перебувають там. Я прошу всіх долучатись до цього збору через QR-код. І низький уклін усім, хто вже задонатив і хто планує це зробити. Є прекрасне розуміння, що не завжди є можливість. Не завжди є можливість задонатити багато, але ж багато ніхто і не вимагає. Важливо під час такої війни, війни на виснаження, довготривалої війни, донатити просто постійно. Скільки? Це десяте питання. Але регулярно. І це, дорогі друзі, і є ключ до перемоги. Дисципліна. Давайте будемо дисципліну виробляти, вибудовувати, випрацьовувати разом. Я теж долучаюся до цього збору, переходжу за QR-кодом, з'являється на моєму екрані ця сама сторінка, і зараз буквально за кілька хвилин буду донатити. І от, власне, перед тим, як ми підемо на коротку паузу для донатів, хочу з вами поговорити також про ту ціну, яку платить за цю війну ворог. Платить він дуже високу ціну і заплатить іще більшу. Черговий хіт від директора бензоколонки Владимира Васильовича Путіна про величие російської економіки. Прошу слухати пряму мову. Дальний Восток, да, тут реализуются давно крупные проекты, еще будут реализованы. Но и специальная военная операция требует крупных ресурсов. Хватит денег у нашей страны на все? Да, у нас идет укрепление государства по всем векторам. И, конечно, первый из них – это экономика. Несмотря на все ограничения, все сложности, с которыми мы сталкиваемся, экономика России стала первой в Европе по паритету покупательной способности, то есть по объему экономики. Мы вышли на первое место в Европе и стали пятой экономикой мира. Ну, можно поаплодувати, можно, не знаю, засмутитись, якщо повірити, що це правда, що Путін міг сказати правду. Але найкраще це проілюструвати, в якому стані російська економіка і російська держава в цілому. Перенесемося в елітний московський вуз. Російський економічний університет імені Поліханова. Прошу дивитися, що там сталося напередодні, просто посеред білого дня. Дорогі друзі, російський економічний, елітний і дуже дорогий з точки зору навчання там, навчальний заклад. Будь ласка. Найцікавіше, що
Те, що, як там було написано, продукти життєдіяльності, ну, іншими словами, фекалії, полилися студентам на голову просто посеред навчального дня, нікого не бентежить, їх тішить. І це, до речі, поганий для всіх сигнал. Те, що вони здатні сміятися над тим, що в них все погано. Вони здатні дійсно жити у цьому. Їм, якби, норм. Це погано. Це означає, що нам потрібно більше працювати і бути готовими до, скажімо, більш такого гнучкого режиму з нашого боку. До того, що ну, вони там будуть взагалі доїдати останні і плавати от у цьому, як буквально, ну, як буквально ті, хто живе в сараї. І дійсно багато хто там живе в сараї, але все-таки воювати вони будуть. І вони далі намагаються вкладати величезні гроші, майже всі гроші, які в них є вільні, саме у війну. Але ж з іншого боку, теж настрої на тимчасово окупованих територіях, давно окупованих територіях, про те, що відбувається в ОРДЛО, в тимчасово окупованому Донецьку, давайте подивимося також. Там немає води, там топлять сніг. Вот, да, почему? Продолжаю, пожалуйста, репортаж. Вот Терешкова, 3-8 этаж. По руке вы видите, вот мой отец в возрасте. Вот мы набираем снег, потому что у нас реально неделю нет воды. Слава Богу, есть снег. Вот, мой отец говорит, пап, повтори. Вот мой отец сказал, слава Богу, есть снег. Уважаемая администрация города, мы же что-то будем делать в 21 веке вот для стариков, для детей, да просто для нас. Что-нибудь сделайте? Доволі наївний заклик, чи не так? Як по суті, що там хтось щось зробить, хтось про когось подбає, так і за формою такий дивний, тому що яка ж там адміністрація, якщо це ж Росія освободила Донецьк від води, розумієте? До чого ж тут місцеві гауляйтери, яка ж там адміністрація? Якщо це Владимир Путін, великий, він же ж принес русський мір, так, ну, до якої адміністрації можуть бути запитання? І дійсно, добре, що є сніг, бо в іншому випадку довелося б фільтрувати бруд, або те, що вилилося зараз на голови москвічкам і москвичам в російському університеті. Ну, і наостанок про те, яку ціну платять білгородці за цю війну, яку їхня держава розв'язала за їхні гроші, за гроші росіян. Білгородці тепер уже вимушені платити двічі. По-перше, за те, що їх хтось обстрілює, навіть тричі, тому що зазвичай вони самі себе обстрілюють. Вони спершу платять за цей обстріл, потім за те, щоб ліквідувати наслідки і виплатити, значить, сім'ям погибших або ліквідованих в цьому Білгороді якісь зробити виплати. І тепер вони ще платять по-третє, ось подивіться за що. Также сегодня Росгвардия проведет испытание модульной конструкции, которую будем устанавливать в Белгороде, в местах скопления граждан, в первую очередь там, где есть остановки. Посмотрим, какую они могут понести нагрузку в случае, если рядом произойдет взрыв. И обязательно поделюсь этой информацией. Це був, як ви розумієте, так званий губернатор Білгородської області, який сказав, що будуть тепер гроші виділятися іще і на так звані захисні конструкції. Тобто Білгород себе починає відчувати Херсоном. Можливо, і щось дійде, і вони просто припинять обстрілювати Херсон, або Суми, або Чернігівську область, прикордонні українські регіони. І тоді не доведеться платити за все це і будувати захисні конструкції в своїх регіонах. Але є відчуття, що росіяни є росіяни і не дійде. Тому дбаємо, дорогі друзі, самі про себе, про свою безпеку під час повітряних тривог і не забуваємо донатити. Запрошую всіх на сайт Фонду 24. Побачимося за 15-20 хвилин.